А пане Василю, скажіть, будь ласка, от ситуація на півдні, як би ви її описали, бо ми бачимо, що там також відбуваються певні, знаєте, позитивні процеси для України в цілому, ну і для Збройних сил нашої держави. На півдні вже тривалий час наші Збройні сили проводять активні заходи наступальні. Звичайно, поки що територія звільнення на півдні трішки менша, ніж ми бачимо на сході, але теж 500 квадратних кілометрів – це значна територія, 13 населених пунктів вже повернулися під наш контроль, відповідно, звільнені люди, звільнені території, майно. Також на півдні піднесений настрій у наших Збройних сил і, як ми бачимо, панічний у росіян. Всі ці заходи, які зараз росіяни проводять проти мирного населення, вони забирають не лише техніку, не лише там мотоцикли, мопеди. Зараз досить багато на вулицях, на блокпостах у людей забирають телефони, іншу якусь техніку, яку знаходять у людей, тому що всі панічно переживають. В кожному вони вже бачать членів руху опоруч, навідників, коригувальників, розвідників України. І я вам скажу, що, звичайно, наших людей, які допомагають Збройним силам, дуже багато. І особливо тепер, коли вони бачать, що наші Збройні сили просуваються, у людей піднесений настрій, вони ще більше готові допомагати нищити ворога. І росіяни це розуміють, вони в панічних таких настроях, і це по всій лінії зіткнення це спостерігаємо, це наші військові бачать і по поведінці безпосередньо противника, який перед ними стоїть. Тобто, коли наші війська наступають, досить швидко, досить легко буває сипеться їхня оборона. А з іншого боку, це те, що, на жаль, починають вороги максимально здійснювати такий, не знаю, такий терор проти місцевого населення, чим ще більше посилюють волю до опору і протидії. А пане Василю, скажіть, ось ми давали інформацію від пані Наталії Гоменюк, ось, і перед цим вона казала, ми ж за цим стежимо також, та не тільки там Харківщина і далі Луганщина, Донеччина, відповідно, і Херсонський напрямок цікавить. Вона казала про те, що ЗСУ просувається на півдні, але тоді ми ще не знали цих населених пунктів і кількість звільненої території. І зазначала, що ми не називаємо ці населені пункти, щоб не привертати зайвої уваги Росії. А що вона дійсно привертається, коли, приміром, є інформація і можна її видати? Чи це дійсно, коли ти утаємничуєш певні речі, це покращує позиції, покращує оперативну обстановку для наших Збройних сил? Я не можу сказати от за конкретний там населений пункт. Мабуть, звичайно, росіяни, їхня розвідка однозначно слідкує. І, зокрема, не таємниця, що розвідка вона не лише агентурна, технічна. Основне джерело інформації – це відкриті джерела. Звичайно, росіяни моніторять і наші ЗМІ, і основних спікерів, зокрема, серед військових. Але я просто хочу сказати, що якщо так подивитися взагалі на те, як відбулося спочатку літа наш контрнаступ, то фактично, ну, я думаю, що досить ефективно тут була саме інформаційна складова, оскільки та увага, яка була прикута до подій на півдні, зокрема до Херсонського напрямку, вона спровокувала те, що росіяни дуже багато перекинули сюди військ, зокрема, знімали їх із Ізюмського напрямку, з Харківського напрямку. Ми це бачили і в відкритих джерелах, і про це повідомляли військові. Багато навіть такої вже, знаєте, побитої техніки сюди теж поперекидали, тому що росіяни дуже боялися, що в першу чергу зараз буде атака на Херсон. І ми бачимо, як це спрацювало дуже непогано, коли по таких послаблених позицій ворога, я так розумію, після того, як було прорвано першу лінію оборони, подальшому фронт на Ізюмському напрямку повністю посипався. Тому я вважаю, що це ще один приклад того, наскільки інформаційна складова в війні теж дуже важлива. Абсолютно, пане Василю, тут з вами можна погодитися на 100%. А скажіть про ситуацію, в якій ворог нині опиняється, ну і, зокрема, ті частини, які досі залишаються на правому березі річки Дніпро, і чи намагаються вони посилити там свою присутність і технікою, і засобами, ну і живою силою саме ось на південному напрямку. Чому запитую, бо вже була інформація, що вони, знаєте, перекидають свою техніку і живу силу, знаєте, ось на північ Криму, ближче до самої Херсонської області. Росіяни не покидали спроб посилити угрупування на правобережжі Херсонщини ще з самого початку, як тільки почали уражати Антонівський міст. Але з кожним
Так, але з кожним разом це ставало росіянам все складніше і складніше. Фактично, мости і ГЕС, дамба біля ГЕС вже зараз фактично майже не використовуються, тому що вони дуже сильно пошкоджені. Основне засіб для переправлення – це тимчасові переправи, понтони, баржі, які росіяни намагаються вночі хоч якось забезпечити переправлення своїх військ. Більше того, зараз, за інформацією тут від багатьох і місцевих, і з відкритих джерел, росіяни перейшли до такої тактики прикриття живим щитом, коли разом із військами обов'язково беруть цивільних партій, тобто ну, громадяни на окупованих територіях, вони теж там з своїх потреб змушені переправлятися чи на правобережжі, чи на лівий берег Херсонської області Дніпра. Ось, і росіяни їх використовують як живий щит. І вони не дозволяють їм переправлятися самостійно, лише разом із військами для того, щоб... І цю інформацію, очевидно, також доводять спеціально до наших збройних сил, щоб, ну, щоб наші не розбомбили, щоб не попали в цивільних. Познають, що збройні сили, на відміну від росіян, звичайно, в першу чергу ставлять це ну, життя наших громадян. Ось. Але і рашистів мінусувати будь-яку випадку також їм вдається, незважаючи на їхні всі спроби приховати свої переправи. Пане Василю, а що ж, знаєте, як же ж в цих умовах діють колаборанти? Ну, крім того, що їм всім одна дорога. Дорога за адресою руського воєнного корабля, це зрозуміло, так? Ось, як вони нині ось діють, як вони на це дивляться? Бо зрозуміло, що російські окупанти за змоги та, не хочуть вступати в бій, або вшиваються, або дезертирують. А наскільки ось такі ось настрої там панують серед рашистської армії? Ну і як себе колаборанти при цьому поводять? Ну, по-перше, я думаю, що всі колаборанти на південному напрямку вже переглянули чудові світлини і відео того, як тікають з Чугуєва і з інших напрямків ті, хто допомагав ворогу на Харківщині. Я думаю, що вони вже розуміють свою долю подальшу. Це точно призводить і до панічних настроїв, і до того, що росіянам все складніше і складніше взагалі знаходити тих людей, які хоч якось будуть погоджуватися з ними співпрацювати. Зараз, я думаю... Протягом там місяця там чи можливо швидше у росіян може початися певна криза, тому що зараз мають відбуватися там, підготовка до опалювального сезону, підготовка там до інших таких судопобутових робіт, де потрібно їм ну, знаходити тих, хто там буде виконувати там якісь обов'язки керівництва адміністрації. А таких людей все менше і менше, тому що вони розуміють свою відповідальність а перед законом. І друге, це те, що вони розуміють невідворотність цього покарання і невідворотність того, що росіяни, по-перше, втечуть. А також покинуть їх, як нікому не потрібних. Угу. Пане Василю, а ось ця зима, давайте так, для рашистської армії, от якою вона буде, от як ви гадаєте? Ну, знаєте, вже досить багато є повідомлень і відкритих джерел про те, що, от, зокрема, на правому березі Дніпра Херсонської області вже назріває певна така гуманітарна катастрофа через дії рашистів, які закривають, не дають можливість переправлятися, по-перше, цивільним громадянам, доставляти хоча б гуманітарну якусь допомогу, гуманітарні вантажі. Я точно знаю, що з нашого боку для таких і для міжнародних організацій, які здійснюють гуманітарну допомогу, і для просто волонтерів, які хочуть допомагати нашим громадянам на окупованих територіях, завжди відкрита дорога, але росіяни їх не пропускають ні в одну, ні в другу сторону. Чим вони створюють, по-перше, загрозу гуманітарної кризи для цивільного населення, а з іншого боку, досить багато є повідомлень від місцевих, хто тут проживає, спілкується зі своїми родичами, що росіяни, які зараз перебувають тут на Херсонщині на окупованій території, вони вже зовсім інакше поводяться. Вони вже не такі, не з тим настроєм, як вони сюди приходили, там, володарів світу, заходять до цивільних, вони вже випрошують їжу часто, випрошують там можливість там якісь харчів, якоїсь там допомоги, тому що очевидно, що із забезпеченням у росіян також складно, тому що ці переправи, які їм вдається хоч іноді вночі там навести, які до того, яких розіб'ють наші збройні сили, вони в першу чергу намагаються забезпечувати боєприпаси, паливо-мастильні матеріали, а харчі, там якесь забезпечення, там медицину, це вже, я думаю, що вони не завжди встигають в достатній кількості забезпечити навіть своє угрупування. Угу. Пане Василю, в цій складній ситуації, як багато тих людей, не людей, да, там, перепрошую, як багато сил противника переходить, та ось, знаєте,
ось таку певну межу і йде здаватися. Скільки їх от взагалі? Бо я розумію, що, знаєте, фраза, вони ж її використовують, фраза там «ми своїх не бросаємо». Ну, направду це не діє. Та взагалі російському керівництву, вибачте, будь ласка, по цимбалах, що буде з їхньою живою силою, з тими солдатами, хто б то не був відповідно. Так? Скільки їх, ось, знаєте, здається в полон? Я не знаю точної цифри. Оперативне командування «Південь» такі дані не наводить. Очевидно, це з міркувань, по-перше, безпеки. І для того, щоб ефективніше могли проводити ці операції, тому що ми ж розуміємо, що це здаватися, це ну, одна річ, що людина вже, ну, людина чи там, росіян. Ну, хай так, ну, homo sapiens. Так, прийняв рішення здаватися, але з іншого боку, ще ж потрібно провести певну, умовно кажучи, таку операцію, щоб його вивезти звідти з тої території окупованої і, власне, забрати в полон. Тому я думаю, що я не можу сказати, яка кількість, але вже речниця ОК. Ну, просто, пане Сергію, як багато їх? Ну, просто я навіть і не розумію. Ну, окей, ви відрізані, у вас там, ну, скільки? Близько 20 тисяч, якщо говорити про правобережне угруповання тих людей, які там залишилися. Та, ну, перепрошую, та рашистів, відповідно. Вони ж варіантів, по суті, ж немає. Я думаю, що все це угрупування ще просто тримається, знаєте, до певної межі. Тобто, звичайно, там діють і ФСБ в тилу, шукають тих, хто готовий вже на співпрацю. Самі росіяни не знають, там їх там залякають постійно, що в полоні тут з ними будуть якісь нелюдські поводження. Мабуть, так як вони часто поводяться з нашим військовим, вони по собі судять, і що їх може чекати в полоні. Але я думаю, це питання тільки того, коли почне сипатися фронт. Я думаю, тоді це буде масове явище, як ми це спостерігаємо. Гали, зокрема, от зараз на Харківщині так. Багато є відео з рашистами, які вже здалися в полон, і цим врятували, я думаю, своє життя. І фактично думаю, що для них можливо навіть війна і закінчиться на цьому. Ну, певно. Пане Василю, дякую вам за роботу і за службу. Відповідно, що долучилися до етеру телеканалу «Київ». Спасибі. Василь Попатенко, депутат Київради, фракція «Голос», підполковник, екс-контррозвідник Служби безпеки України. Говорили з ним про ситуацію на південному напрямку. І там також є позитивні новини.